Вітаю на моєму каналі! Ділюсь рецептом смачних сирних рулетів, двох видів та різної начинки. Інгредієнти на екрані та в описі під відео. До кисломолочного сиру додаю цукор, олію та яйця. Перемішую виделкою та перебиваю блендером до однорідної маси. Далі додаю соду, частину борошна та розпушувач. Добре перемішую. Додаю наступну частину борошна та гарно вимішую. Так як тісто все ще липне, додаю ще трохи борошна. Добре вимішане тісто, м'яке та не прилипає до рук. Накриваю плівкою, залишаю на 15-20 хвилин. Потім ділю на дві частини. Килимок припиляю борошном та розкачую тісто в пласт. Одна з начинок в мене це сливове повидло, викладаю тонким шаром. Якщо повидло рідке, як у мене, можна додати трохи борошна для загущення. Зверху посипаю попередньо замоченими родзинками та завертаю у рулет. Краї добре защіпую. Так як начинка рідка, залишаю рулет цілим. Переміщую його на деко, буду випікати разом два рулети. Іншу частину тіста також розкачую в пласт. Тут начинка згущене варене молоко. Викладаю тонким шаром і зверху посипаю подрібненими горіхами. Завертаю у рулет. І защіпую краї. Цей рулет зроблю вивернутим, тому прорізаю не до кінця і перекручую між собою. Край защіпую. Перекладаю на деко до іншого рулету. Нічим не змащую, вони і так будуть гарного кольору. Закритий рулет перевернула швом доверху. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 35 хвилин. Виходять ось такі неймовірні рулети, гарні за кольором. Закритий рулет трохи тріснув, але то не страшно. Треба дати йому охолонути, тоді начинка стабілізується і буде густішою. Рулети надзвичайно смачні, кожна начинка чудово доповнює сирне тісто. Всередині рулети дуже м'які, а ззовні мають хрумку скоринку. Підписуйтесь на мій канал та всім смачного!